Фопи, як завжди, кожен місяць починають зі змінами, і листопад насправді абсолютно не виключення. Прокоментую законопроект 11416-Д та сплату військового збору, постанову Нацбанку, якою заборонили використовувати групи фопів для бізнесу, згадаємо перевірки по приватних картках фопів і перелік дій, які варто зробити підприємцям в листопаді. Додивляйтесь, до кінця зі всім розберемось. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. І однозначно питання номер один, яке найбільше цікавить бізнес і підприємців, це як платити військовий збір і чи платити його взагалі. Ну і для цього хочу вам показати стан законопроекту 11416-Д станом на момент зйомки цього відео, і він переданий на підпис президенту, тобто президент його ще не підписав, а отже закон не набув чинності, а це означає, що військовий збір не ввели для ФОП і його не збільшили до 5%. В цьому контексті я б порекомендував по військовому збору зробити і проробляти наступні речі. По-перше, можна раз в декілька днів перевіряти сайт Верховної Ради і дивитися, чи підписаний законопроект, хоча якщо його підпишуть, то в принципі більшість засобів масової інформації про це напише, і таку подію буде досить важко пропустити. По-друге, навіть якщо президент підпише законопроект, його ще мають опублікувати, і він вступить в силу на наступний день після опублікування. Ну і по-третє, треба дивитися на позицію Міністерства фінансів та податкової після його опублікування, щоб вони дали рахунки на оплату, а також сказали свою думку, як з оплатою військового збору з заднім числом. Тому зі сплатою військового збору не треба спішити, а просто варто тримати руку на пульсі. Знаю, що є ті, хто вже давно якісь там рахунки оплатив по військовому збору, і у жовтні за працівників навіть 5% військового збору платили. Це насправді завчасні дії, які не мають абсолютно ніякого сенсу та конкретики. А от конкретика по сплаті військового збору буде тільки тоді, коли закон офіційно опублікують, і тоді вже можна буде говорити про конкретні деталі та порядок дій. Національний банк буквально на днях випустив лист, згідно якого пояснив банкам, що бізнес, який ділиться на декількох ФОПів, є незаконним, і дав алгоритм дій, як знаходити таких людей. В цілому, в цьому насправді немає нічого нового, адже фінансовий моніторинг вже давно відстежує пов'язаних осіб і блокує їх, якщо дізнається, що між ними є якийсь зв'язок. Але зараз це вже публічний документ, який піднімає це питання, ну, по суті, в голос. Ну, по-перше, хочу наголосити та відмітити, що цей документ поширюється на всіх суб'єктів фінансового моніторингу, тобто і на банки, і на NovoPay, і на всі інші платіжні та фінансові організації, що будуть зобов'язані дотримуватися цих правил, що рекомендує Нацбанк. Нацбанк дає ознаки, за якими вважає бізнес пов'язаним між собою. По-перше, одна і та сама особа подає документи на відкриття рахунків від різних ФОПів чи юридичних осіб. По-друге, ФОПи та юрособи мають спільне місце реалізації товару, причому наголошується, що це може бути як інтернет-магазин, так і звичайний офлайн-магазин. По-третє, ФОПи чи юрособи мають спільних власників, бухгалтерів чи уповноважених осіб на зняття коштів чи на їх управління. Звичайно, Нацбанк сам вказує, що перелік цих ознак не може бути вичерпним, їх може бути багато, і кожен банк має персонально з'ясовувати всі ці нюанси із клієнтом. Щодо цього листа Нацбанку, хочу для вас також проаналізувати ще його окремим роликом, оскільки маю, по-перше, особистого досвіду дуже багато в цьому питанні, а по-друге, Нацбанк в самому листі багато деталей ще показав, і їх теж вам хочу підсвітити, тому буде багато цікавого в тому ролику. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити великий матеріал по цьому листі Нацбанку, який вийде вже з дня на день. Він справді буде корисним, тому обов'язково підписуйтесь та ставте лайк. Крім того, на сьогоднішній момент податківці дуже проактивно фокусуються на доступі до рахунків приватних осіб і спробі перевірки цих рахунків, а також стягнути податки з цих рахунків. Наприклад, Міністерство фінансів підтвердило успішний обмін податковою інформацією по угоді СРС, тобто це означає, що українська податкова отримала доступ до інформації до закордонних рахунків українців за кордоном, ну і, звичайно, рух коштів по цих рахунках. Паралельно податківці випускають роз'яснення, згідно якого пояснюють, що якщо ви є ФОПом і у вас будуть перевірки, то вас будуть перевіряти не тільки по ФОП-рахунках, а будуть перевіряти й особисті рахунки в тому числі. Але я хочу наголосити, що таке роз'яснення насправді суперечить, по-перше, податковому законодавстві, по-друге, структурі податкової перевірки, бо на кожну дію має бути призначена окрема перевірка. На ФОП – одна перевірка, на фізособу – інша. Крім того, Нацбанк передає податкову інформацію про P2P-платежі, щоб податкова пробувала за це теж стягувати податки.
А ще окремі країни передали податкову інформацію в нашу податкову, наприклад, йде мова про Великобританію та OnlyFans, і зараз дуже активно розсилаються листи платникам податків з проханням сплатити податок з цього доходу і подати річну декларацію. Тобто, як бачимо, інтенсивність дій податкової, прям зашкалює, але, на щастя, тому, хто грамотно структурував свої доходи, платив хоча б мінімальні податки, ці дії нічим не загрожують. Напевно, всі пам'ятають законопроект про клуб білого бізнесу. Так от, вже нарешті найближчим часом все-таки цей клуб білого бізнесу запрацює. По-перше, податкова запустила окремий сайт про клуб білого бізнесу і назвала його дуже прям драматично «Територія високого рівня податкової довіри». І на цьому сайті навіть є красивий слоган, що для країни, що хоче до ЄС, неприпустимо толерувати несплату податків та корупцію, Це однозначно правда. Тому пам'ятайте, що коли ви сплачуєте податок, ви маєте право вимагати від будь-яких державних службовців повагу до платника податків. І ключове, на цьому сайті можна буде переглянути список учасників клубу білого бізнесу, але поки що вказано, що цього списку немає, і з'явиться він орієнтовно 19 грудня, можна сказати, майже на Миколая, нам його податківці з вами подарують. Насправді, хочу відмітити, що податківці закладають зараз так званий compliance management у кожен свій процес, а також на основі цього будують свої внутрішні системи. І перевірка доброчесності платника податків найближчим часом буде здійснюватися, приблизно так, як це працює фінансовий моніторинг. На комп'ютері у податкового інспектора певні платники податків будуть підсвічуватися ризиковими, і тоді до них можуть ставити питання, проводити перевірки і тому подібні заходи. Колеги-підприємці, хочу вам наголосити, що на дворі вже листопад, а це означає, що всього за 2 місяці кінець року. У зв'язку із цим дуже важливо, по-перше, перевірити ліміти своїх доходів. Наскільки ви у них вписуєтесь чи не вписуєтесь. По-друге, перевірити, чи всі доходи, що мають фіскалізуватися, по закону фіскалізовані. По-третє, перевірити, чи ви видаєте вірну форму чеку. Тобто, якщо гроші приходять вам на рахунок, має бути карта чи, наприклад, безготівка. Якщо гроші берете у паперовому вигляді, має бути форма чеку готівка. І це потрібно робити для того, щоб ваш дохід не задубльовувався. По-четверте, поділ доходів на рахунках має бути чітко поділений. Один рахунок, де кошти фіскалізуються, інший рахунок, де кошти не фіскалізуються, щоб в кінці року при обрахунку вашого доходу не було якоїсь незрозумілої каші, з якою неможливо розібратися при подачі річного звіту. Дуже важливо зафіксувати те, що більшість помилок можна ще виправити до кінця року, а коли почнеться новий звітний рік, 25-й рік, в більшості буде пізно щось робити. Тому, можливо, навіть варто думати про проведення аудиту своїх ФОПів перед кінцем року. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.